До тролейбуса номер 2 заходить тернополянка Надія Полотнянок. Платить за проїзд кондукторці. Жінка розповідає, що раніше теж працювала кондукторкою. Я мала досвід в цій роботі, і мені здається, що таке, як є кондуктор, то є, то це зовсім інакше. Що кондуктор пільнує салон, пільнує людей. Водій не буде цього пільнувати, бо він не має часу, він має кермо. А ми це пільнували. Відсьогодні у тролейбусах, що курсують за маршрутами номер 1, 3 та 10, діє безкондукторна система оплати. Про це повідомила начальниця відділу комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Тетяна Фурман. Система оплати проїзду автоматизована в Тернополі, функціонує з 2016 року. І програмою впровадження такої системи було передбачено на перехід від готівки, виведення готівки, що ми зробили, встановлення стаціонарних валідаторів, та відповідно перехід на безкондукторну систему оплати проїзду з метою оптимізації витрат підприємства. Ігор Репета їде в тролейбусі номер 11. Техніка йде вперед, розвивається, і воно добре є. Хоча тут є ризик таке, бо треба багато контролерів тоді. Це є спокуса їхати так, не плативши. Тернополянка Софія Лисак прокоментувала зміни. Ну, мені зручніше, щоб його не було. Я постійно оплачую безконтактно, так, щоб біля дверей. Я постійно так оплачую, мені привичніше так. І тому мені немає різниці, чи є кондуктор, чи його немає. Сьогодні в тролейбусах, в яких діє нововведення, водій повідомляє пасажирів про відсутність кондуктора. Тролейбусом номер 10 їхала Вікторія Метражик. Мені дешевше купити квиток, що в кондуктора, що на валідаторі, бо так буде в результаті дешевше, ніж оплатити потім контролерам штраф. Про те, скільки грошей підприємство зекономить без кондукторів, зможуть підрахувати, коли завершиться тестовий режим, розповідає Тетяна Фурман. За її словами, деякі кондуктори зможуть перейти на посаду контролерів або мийників. Скільком людям запропонують ці посади, знатимуть у вересні. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.